Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник Tissot. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Ця модель відноситься до колекції PR100. Циферблат ніжного блакитного кольору з сірими індексами. Віконце дати біля 6 годин. Над ним назва колекції. Логотип бренду знаходиться традиційно в верхній частині циферблату. Забезпечує роботу годинника кварцевий швейцарський калібр F05-412. Є функція індикації низького заряду батареї. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр складає 36 мм. Товщина 9 мм. Модель комплектується сталевим браслетом і складною застібкою. На задній кришці зображена квітка – логотип жіночої колекції Tissot T-Lady. Ціна годинника – 395 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!